Оно де? Чула мала, нам той. Холодильник треба. А який вам? А в Лідзе у нього два порося. Ящик просеку, як прийдуть друзі. Правда ж на нього крутіша ціна? Якщо у кредит, та сама вона. Лампочка ночью теж горить? А можна ногою двері відкрити? Морозиться так же, як Людка від мене. На Comfy.ua заказати не проблема? Доставка безплатна на всі адреса? Коротше, пакуйте, по ходу судьба. Comfy.ua, як вас не любити, без переплат кредити.